Чому у світі так панує ненависть і зло? Святая матінка, питаю, бо нам бракує віри, віри і тепла, любові нашого Христа. О Маріє, Мати Божа, о Маріє, ти святая, о Маріє, я благаю, помолись за нас людей, о Маріє, Мати Божа, о Маріє, ти святая, о Маріє, я благаю, помолись за нас людей. О, Маріє, Мати Божа,